Мартинівка воює. Третій танк. А не спалили, бо рядом ГСМ стоїть. Село. О. КТ-452. Бачив я цей танк, бачив, як проходив. Да, баки пооткривали, плюнули і поїхали. Ох. Наші постаралися, умільці. Повикручували, повирізали все, що можна. Цей танк тепер вже не поїде. О, трос хороший, це в колгосп заберуть. Ти бачиш, тут мало що й пригодиться в хазяйстві. А в тих танках, що горять, оці пушки димові стріляють періодично. Вся траса воняє. Завоняли нашу землю скотиняри. Да. Да, земелька наша пекельна. Не хочуть вони. Не хочу я туди лізти, хлопці. Хай стоїть. Це буде пам'ятник. Я не думаю, що вони його тягнуть. Мого смислу немає його, наверное, місяць тепер після наших хлопців тільки робити. Так що. Ось Мартинівка. Значить, якась поганенька Мартинівка. А три танка і є. І так почти в кожному селі. Там далі. Під Веприком ще один танк лежить. А, слава пекельній Україні!